Окупанти намагаються перехопити ініціативу на Донеччині. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Наші військові в активній обороні на Бахмутському та Авдіївському напрямку, зазначають аналітики. А ось на заході Запорізької області сили оборони впевнено наступають і просунулися в напрямку Роботиного ще на 10 кілометрів. Докладніше про ситуацію на фронті далі в огляді. Рух! Давай, братан, всі гаду. Під Бахмутом наші піхотинці відстрілюються від противника, збивають ворожі дрони зі смертельними посилками. І навіть під вогнем рашистів хлопці евакуюють своїх. Цього разу пораненого рятують з посадки. Тут перехватимося. Кассета! Кассета! Давай, беремо. Як б'ють по ворогу з FPV-дронів, показали і наші захисники. На цьому відео росіяни гинуть прямо в окопах. Так само нищать і ворожу БМП, встигають брати полонених. Артур Дікій, передаю привіт. Я Черепашка. Тривають важкі бої поблизу Авдіївки, вздовж залізниці. Ворог прорватися не може, але готується до штурмів. Окупанти намагаються оточити місто. Наші воїни відбили 15 атак. За Терекон тривають важкі бої. Там немає жодних зелених насаджень, немає дерев, кущів, там особливо нема де сховатися. Наші сили оборони постійно моніторять ситуацію навколо цього місця, і як тільки виявляють якийсь рух окупантів, навіть якщо один-два окупанти, відразу туди насипають усім, чим можна. На Куп'янському та Лиманському напрямках росіяни перегруповуються, а в районі Мар'їнки та Новомихайлівки штурмують позиції сил оборони, але безуспішно. Постійні ворожі обстріли в населених пунктах, що на лінії зіткнення. Підрозділ поліції біля Янголи везуть хліб до Торського. Тут лише 2 кілометри до лінії фронту. Може, будемо виїжджати, бабуш? Ні. Ні, ребята. Куди мені виїжджати, старощу? Ну, вже ж 84,5 роки. Напівзнищений ворогом вугледар. Так само не порожній. Сюди гуманітарку везуть поліція та місцева адміністрація. За наявною інформацією, в місті залишається близько 1% від загальної кількості населення. Кілову пункту незламності доставляє продуктові набори та гігієнічні набори від Червоного Хреста. Вроді ночь була тиха, я її та саме. Головне, щоб у вас вже було хорошо, хлопці. Да. Все доброго одно, дня. От як, добро, як до людей я привикну, тоді і ждеш його. Пункт незламності тепер головний прихисток. Сюди люди стікаються, щоб відчути життя. Тут є душові кабіни, пральні машини, інтернет та зв'язок. А якщо б не було пункту безламності, було б тяжко? Було б нереально тяжко, тому що ні світа, ні води, ні газу нету. Зверніться, можна якісь фільми скачати. Опять же, кому-то позвонити. Цього разу привезли до вугледару пів тонни гуманітарки. На черзі – Водяне, Причистівка, Новоукраїнка та Богоявленка. Там теж залишаються цивільні, які потребують допомоги. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».